Справу про розгін Майдану, де підозрюваним є колишній очільник Києва Олександр Попов, почали розглядати по суті. До сьогодні у Шевченківському райсуді столиці були лише підготовчі слухання. Засідання. Слухання тривало менш як годину. Один із постраждалих, громадянин Польщі Яцек Забродський, заявив, що потребує перекладача, тож засідання перенесли на 9 квітня. Забродський та його адвокат від коментарів відмовились. Ви не адвокат. Якщо так справа буде розглядатись, то це ще як мінімум 16 місяців. Я дуже хотів би, безумовно, щоб розгляд пройшов якомога швидше. Сьогодні рішення суду, я до нього не можу відноситись ніяк, як тільки погодитись з ним, бо це дійсно права, які порушують потерпілого. Незахищені права, виходить. Нагадаю, 30 листопада 2013 року бійці «Беркуту» розігнали та побили учасників протесту на Майдані в Києві. Постраждало понад 80 людей. Генпрокуратура звинувачує в цьому кількох колишніх високопосадовців. У розшуку перебувають колишні президент Янукович, секретар РНБО Клюєв, керівники столичної міліції Коряк та Федчук і командир «Беркуту» Кусюк. Не ховаються від слідства колишні очільник Київської міської адміністрації Попов та міліціонер Мариненко. Щодо них слідство триває. І ще двоє командирів «Беркуту» в розшуку і четверо під домашнім арештом.